Пенсійний фонд України оновлює фірмовий стиль для того, щоб бути кращим, впізнаваним та сучасним. Новий слоган підкреслює солідарний принцип системи пенсійного страхування. Логотип став більш модерним в кількох варіаціях – з тризубом і без, в кольорі і чорно-білих тонах, як самостійний елемент і у фірмовому паттерні. Оновилася палітра кольорів. Це основна гама для оформлення відділень по всій Україні. Вони стають більш сучасними і зручними для відвідувачів. Вивіски, графіки роботи, лайтбокси, вказівники та інші атрибути екстер'єру у єдиному стилі і кольорах. Інтер'єр також відповідає загальній палітрі – від ресепшну до інфостенду. Графічні елементи виконані у єдиній візуальній канві, аби доносити інформацію наочно і формувати образ фонду навіть у деталях. Зовнішня комунікація, в тому числі на веб-ресурсах, стала яскравішою та помітнішою завдяки оновленням. Пенсійний фонд України. Єднаємо покоління заради майбутнього.